Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Анастасія Чичко. Нацгвардієць із Тернопільщини, якого знайшли із пораненням у голову 29 липня на Одещині, сьогодні помер у лікарні. Про це повідомив пресофіцер Південного територіального управління Нацгвардії України Володимир Білов. Близько півночі сьогодні пішов з життя військовослужбовець військової частини 3014, який внаслідок необережного поводження зі зброєю отримав вогнепальне поранення 29 липня. Досудове розслідування Національної поліції, а також службове розслідування Національної гвардії продовжується. Всі витрати на поховання та транспортування командування та особовий склад ТНГУ бере на себе. Якщо військовослужбовці захочуть, виявлять бажання, то на Тернопільщині, там, де він народився та проживав, там буде поховання, можливо, там вони з ним зможуть проститися. Нагадаю, 29 липня у Київському райсуді Одеси близько 12-ї години знайшли із вогнепальним пораненням у голову нацгвардійця. Солдат родом із Тернополя у суді служив із 24 липня 2019 року. За попередньою інформацією, військовий стріляв з табельної зброї, пістолета Макарова. Правоохоронці кваліфікували подію як самогубство, повідомив пресофіцер Південного територіального управління Нацгвардії України Володимир Білов. Відзавтра фонд соціального страхування почне виплачувати заборговані лікарняні. Про це повідомила заступниця начальника обласного управління фонду соціального страхування Наталія Найчук. За її словами, на сьогодні фонд боргує майже 20 мільйонів гривень людям, які тимчасово втратили працездатність, і залишається непрофінансованою заборгованість терміном 30 робочих днів. На 30 липня орієнтовно ми боргуємо перед нашими застрахованими особами близько 20 мільйонів тисяч гривень страхових виплат. 11200 – це є по тимчасовій втраті працездатності по вагітності в пологах, і близько 8 мільйонів 800 тисяч гривень – це є виплати породіллям по вагітності в пологах. Менш складна ситуація з виплатами по похованню застрахованих осіб, але є ситуація не безнадійною. Орієнтовно близько мільйона кожного дня ми отримуємо коштів з Києва, з виконавчої дирекції, і намагаємося щоденно гасити ті зобов'язання, які ми взяли перед нашими застрахованими особами. Загальна заборгованість із виплати лікарняних по Україні – 1 мільярд 800 тисяч гривень, повідомила речниця виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України Оксана Мавтуляк. За її словами, борг накопичився через те, що минулого року Фонд соціального страхування недоотримав майже 800 мільйонів гривень частки єдиного соціального внеску. Аби частково погасити заборгованість, Кабмін на серпень збільшив частку на виплату з тимчасової втрати непрацездатності на 14,2%. Це, каже Наталія Найчук, вирішить проблему із заборгованими виплатами лише частково. Є постанова Кабінету міністрів, де змінили частково відсоткову ставку ЄСВ в користь виконавчої дирекції Фонду соціального страхування, яка розпочне вже так звані фінансові вливання з 1 серпня 2019 року, і за рахунок чого фонд додатково отримує більше мільярда коштів, відповідно, які підуть на погашення зобов'язань перед особами, якими ми опікуємося. Шумська об'єднана територіальна громада перша в області почала реалізовувати проект програми «Добре», в межах якого на її території поліпшують якість послуги поводження з твердими побутовими відходами. На умовах співфінансування, тобто за кошти з міського бюджету і з фонду програми «Добре», закупили сміттєвоз, 1350 індивідуальних контейнерів для сміття і 16 майданчиків для сортування сміття. Про це розповів представник програми «Добре» Олег Процик. Люди громади вже користуються новими смітниками, автомобіль возить відходи. Як це відбувається, Ірина Терлюк бачила. Це Людмила Штогун. Понад 10 років живе у Шумську. Отримує контейнер для сміття. Підписуйтеся за цей контейнер. Це
сказали, що будете користуватися. Ми будемо приїжджати і забирати мусор. Грузили свою власну машину, заправляли бензином, вивозили, звісно, за Шумс, тому що сміттєзвалище не в самому Шумську. Там треба було платити кошти певні за те, що свої побутові відходи вивозиш. І, звичайно, це тратилися кошти і час, і це. Тепер це значно полегшує наше життя. 7,99 – це за місяць, я так розумію. Це досить символічна плата за такі послуги. Жителям Шумська роздали 120 індивідуальних контейнерів. Також у місті встановили 8 майданчиків для сортування сміття. Одним із них користується Олена Гром'як. Це в нас контейнер для паперу. Ми сюди викидаємо сортований папір. Попередній був для скла, і тут у нас є пластик. За ці контейнери ми не платимо жодних коштів, оскільки вони тут поставлені для сортування відходів. Чи, можливо, варто було ці гроші виділити на щось інше, чи все-таки добре, що виділили гроші на цей проєкт? Ми задоволені, оскільки раніше ми були так прив'язані до машини, яка приїжджала забирати, а зараз в будь-який момент ми можемо вийти, винести відходи, які потрібні. І також це є дуже добре для довкілля, оскільки сортується сміття. Олег Процик каже, за кошти програми «Добре» планують закупити ще 700 індивідуальних контейнерів для сміття і 10 майданчиків для сортування сміття. Програму «Добре» в Тернопільській області почали реалізовувати з 2016 року. Її представники надають допомогу об'єднаним територіальним громадам. Фінансує програму Агенція США з міжнародного розвитку. До 2021 року її планують завершити, каже Олег Процик. За його словами, з Шумською громадою програма «Добре» працює 2 роки. І більше про те, як сортують сміття у Шумській об'єднаній територіальній громаді, дивіться у наступному випуску новини 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. 8 волонтерів з Нідерландів на Тернопільщині проводять 10-денний літній табір для 35 дітей з інтернатних закладів. Сьогодні таборовики відпочивають в санаторії в Кременці, повідомив співорганізатор табору Андрій Назаренко. Волонтерка Лота Фінекам розповіла, чому вирішила взяти участь у проєкті. Ми волонтерська група, ми граємося з дітьми з ваших інтернатних закладів. Ми привезли багато речей, щоб розважати їх. І ми справді дуже щасливі, що можемо допомагати їм гарно проводити час разом тут. Тому ми тут так-так, і я насолоджуюся цим справді. Серед розваг у таборі – катання з гірки на мильній воді, бадмінтон і футбол. Дванадцятирічний Андрій Швець – учасник табору з Кременця. До нас приїхали волонтери, нам дуже цікаво. Вони проводять з нами дуже веселі ігри і нам дуже весело. Співорганізатор табору Андрій Назаренко розповів про співпрацю з волонтерами. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» вже 10-й рік поспіль проводить благодійний табір з голландськими волонтерами з міста Ахтервел і Лузден. Кошти вони збирають у себе в країні, в Нідерландії, під час різних благодійних ярмарок. І за ці кошти приїжджають і проводять табір для цих дітей. Також привозять з собою повністю всі спортивні інвентар, інструменти для проведення майстер-класів, ігр. І також вчать дітей іноземної мови. Діана Ярошенко, новини. Фонд «Майбутнє сиріт» почав діяти 26 квітня 2006 року. Він займається соціальною адаптацією випускників інтернатних закладів. І у ці хвилини на Тернопільському міському стадіоні триває відкриття Кубка України з пожежно-прикладного спорту. Участь у них беруть 160 рятувальників з 16 областей України. Змагання триватимуть до 6 серпня, про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, вперше змагання з пожежно-прикладного спорту відбулися в Тернополі у 1977 році. Цьогоріч вони відбуваються вдруге. Більше про це у наступному випуску новин. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Побачимось.